до трюфелів у американця Яна почалася в 14 років, після того, як він скуштував трюфельні равіолі. Відтоді всі свої заощадження хлопець витрачав на купівлю трюфелів на французькому та італійському eBay. А зараз у Яна в Америці своя трюфельна ферма, яка постачає цінний товар у 80% найпрестижніших ресторанів Нью-Йорка. Одну частину свого часу він присвячує навчанню, а другу – трюфелям – найбільш цінним та рідкісним грибам на планеті. Доходи його компанії дуже швидко наблизилися до мільйона доларів, адже трюфелі від Яна коштують 1000 за фунт. Та компанія «Парубка» не стоїть на місці. Крім грибів, тут пропонують трюфельну олію, кав'яр та інші морські делікатеси. Завдяки ентузіазму та любові до своєї справи можна досягти нечуваного успіху.